Ну і про захворюваність і карантин далі. За минулу добу в Україні COVID-19 діагностували у 393 людей. Менша кількість тих, хто за добу одужав. Їх 377. 17 пацієнтів померли. Водночас столичні торговельні розважальні центри від сьогодні вже відкрили свої двері для відвідувачів. До торгових центрів без масок не впускають. Повсюди стоять дезінфікувальні засоби. Наша Єва Ніколашвілі перевірила готовність ТРЦ до роботи. Фінансові втрати скільки? Не спрашуйте. 2,5 місяці торговельно-розважальні центри були на замку. Це вилилося у мільйонні збитки для власників, а люди були позбавлені улюблених місць відпочинку. І от 30 травня ТРЦ відкрили свої двері для відвідувачів. Поки що з обмеженнями. Вхід в торгових центрах лише в масках. Перед входом є обов'язкова дезінфекція. Ось така арка є в торговому центрі в Дрімтауні. Вона поки одна і працює в тестовому режимі. Якщо тест буде успішний, то згодом такі арки можуть з'явитися і на інших входах до торговельного центру. Є тут і інші заходи безпеки. Є таблички, які нагадують дистанцію 1,5 метра. Для удобства на кожній третій ступеньки нанесено краской надпись «Тримайте відстань». На кожному магазині, в залежності від метража, ми розробили допустиме кількість людей. Максимальне, середнє, вполне комфортне. Такі наліпки є і в закладах харчування. Щоправда, відвідувачам туди вхід поки що заборонений. Вони працюють на виніс. Немає доступу до кінотеатру та розважальної зони. Інший торговельний центр – «Гулівер». На час карантину повністю не зачинявся. Супермаркет та аптека тут працювали. Від сьогодні закуповуватися можна ще й в бутиках. Перед входом нам вимірюють температуру. Температура. Якщо ж температура вища, ніж 36,9, то охорона рекомендуватиме до торговельного центру не заходити, розповідають у ТРЦ. Щоправда, офіційно заборонити вони цього все ж не можуть. Без маски не пускають. Якщо ж маски немає, то є ось такий автомат. Ось за 2 маски одноразові треба буде заплатити 30 гривень. Якщо ж хочеш одну багаторазову, то доведеться заплатити 50 гривень. Також тут є і дезінфікуючий засіб, треба просто піднести руку. Тут працюють дуже сильні очисні спорудження і клінінг сильний працює, тому що ми раз на добу обробляємо повністю весь комплекс хімічним препаратом, який має на основі колоїдне срібло, вбиває повністю всі бактерії, мікроби. Раз на 3 години обробляється підлога і раз на годину обробляються поверхні, до яких доторкається людська рука. У 2 торгових центрах, де ми сьогодні побували, на нас чекали. А от у ТРЦ «Оушен Плаза» ми наглянули без попередження. Тож ми залишаємо техніку та озброїмось лише телефоном. Тримай. В «Оушен Плазі» правила такі самі. Без маски – зась. У цьому ТРЦ температуру міряють не охоронці, а спеціальні прилади. Результат на екрані. Попри відмінності у заходах, усі ТРЦ мають дещо спільне. Це радісні відвідувачі. Кияни не приховували свого задоволення і від самого ранку йшли за покупками. Не зупинила їх і злива, яка накрила столицю. Люди без жалю відмовляються від звичного за час карантину онлайн-шопінгу. Більше навіть через Інстаграм різні, але це все одно не те, тому що ти хочеш подивитися на річ, поміряти її. Так, дуже чекав, і треба було для дому речі, і дуже радий. Ну, скажімо так, очікували відкриття. Очікували відкриття і продавці магазинів та їхні власники. Про збитки воліють не говорити. А ми готові. Ми на цьому тижні вивели вже персонал, почали готувати морозиво. А люди чекають виходу на роботу. Ми чекали відкриття цього. У нас є свій інтернет-магазин, але не такі продажі, як в самому торговому центрі. Згодом у торговельних центрах відкриють ресторани та розважальні зони. Ну а поки що відвідувачі мають змогу оновити свій гардероб. Єва Ніколашвілі та Едвард Белінський, 5 канал.